Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. На Тернопільщині вшанували пам'ять героїв Крут. У Тернополі жінка повідомила про те, що замінувала один із розважальних закладів. Інформація виявилася неправдивою. Усе частіше діти стають жертвами торгівлі людьми. Зі смолоскипами під гучні вигуки патріотичних гасел центральними вулицями Тернополя пройшов марш слави героїв Крут. Колона зупинилася біля залізничного вокзалу, аби символічно віддати шану крутянцям. За словами організаторів, цього року до маршу долучилося близько сотні активістів та волонтерів націоналістичних організацій. Учасники кажуть, що готові повторити подвиг юнаків, які воювали під Крутами. Смолоскипна хода нічним містом пройшла і у Бережанах. А ще тактика ведення бою, штурм будівлі, топографії, основи тактичної медицини, теренова гра. Так, у райцентрі близько сотні пластунів зі всієї області вшанували героїв Крут. На заході, який організували бережанські пластуни, учасники два дні навчались правильно користуватися пневматичною зброєю, штурмувати будівлю за допомогою туристичного спорядження, орієнтуватися в лісі, визначати сторони світу, опановувати військове пластування. Навчання пройшли у лісі поблизу гори Лисоня. Учасники акції разом з пластунами Києва, Львова, Сум, Івано-Франківська відвідали станцію Крути, де брали участь в урочистостях та грі на теренах колишнього бою і відвідували музей історії героїв Крут. А на залізничному вокзалі в Тернополі виступив військовий оркестр. Таким чином і тернопільські артилеристи вшанували сторіччя битви поблизу станції Крути. Концерт відбувся у рамках всеукраїнського військового флешмобу. Оркестр виконав державний гімн, молитву за Україну і композицію «Крути», написану до сторіччя бою. Для того, щоб вшанувати пам'ять всіх тих хлопців, військових, навіть не військових, студентів, кадетів, які встали проти нашого агресора, які ще 100 років тому зрозуміли, хто наш справжній агресор, і ще 100 років тому намагалися здобути нашу незалежну соборну Україну. Ми привикли грати на різних локаціях. Це вже не перший всеукраїнський флешмоб за участю військових оркестрів. Минулого тижня ми грали в Івано-Франківському аеропорту для того, щоб вшанувати пам'ять 242-денної оборони Донецького аеропорту. Ми професіонали, відповідно, нам багато часу не треба для підготовки. Молодь Крути пам'ятає. Це доводили молоді тернополяни на квесті, приуроченому сотій річниці із дня бою під Крутами. У фізичній, інтелектуальній вправності та командній роботі змагалися близько 30 людей. Пригодницький квест складається із різних етапів. Молодь віком від 15 до 20 років пройде різні точки – інтелектуальні, військові, спортивні, а також продемонструє вміння працювати у команді. Серед завдань – розібрати та зібрати автомат чи розшифрувати спеціальні коди. Таку акцію для усіх охочих в Тернополі організовують вперше. Це квест, проводиться він уперше в Тернополі. Такого формату раніше це були такі, скажімо, закриті акції тільки пласту. Тепер це вийшло трошки на вищий рівень, вже казали організатори разом із МНК. Квест, який організовують в рамках кампанії «Молодь Крути пам'ятає», влаштовують, аби ще раз нагадати, який подвиг здійснили молоді хлопці на станції Крути. 100 років тому нашу державу врятувала саме молодь, саме бій під Крутами. І зараз ми зібралися також молоді активні люди, щоб пригадати цю подію, популяризувати ідеї українського націоналізму. Активісти громадських організацій, які прийшли на квест, кажуть, до нього готувалися заздалегідь. Зізнаються, вшанувати героїв Крут – обов'язок кожного патріота. Ми готувалися сьогодні до цього квесту, адже, мені здається, на мою думку, потрібні такі квести через те, що молодь має пам'ятати звитяги наших колишніх героїв. І 100 років тому крутянці зробили великий подвиг. Сьогодні ми маємо підтримувати цей чин. Очікую з самого початку розвинути самого себе і дізнатися деякі історичні факти. Звичайно, готувався, сидів на різних сайтах, дивився за історію Крут, того всього, перечитав деякі книжки. Від квесту ми очікуємо дуже багато чогось незабутнього, навчитися чогось нового і також знайти собі нових друзів, нові знайомства. Пригодницький квест завершився тереновою грою, деталі якої організатори до останнього тримали в таємниці. Марта Журавель, Андрій Прокопів, «Вісті ТТБ».
Віршами, прозою та піснями у Тернопільській бібліотеці номер 5 вшанували пам'ять героїв-крутянців. Спеціальну програму підготували тернопільські школярі. Учні Тернопільської школи номер 22 та музичної школи номер 2 підготували поетично-музичну програму до річниці бою під станцією Крути. Учасники заходу наголошують, такі події треба пам'ятати, щоби було розуміння, якою ціною далась нам держава. Цю дату потрібно вшанувати тільки через те, що нам держава дісталася дуже важко. Наша держава пережила одна з більших якихось трагедій, і ця дата є дуже має бути важливою для нас. Боролися юнаки, можливо, мого віку, можливо, трошки старші за мене, і мені взагалі навіть в голові не вкладається те, що інформація про те, що вони не мали воєнної підготовки. Вони на час бою вони взагалі перед цим не тримали зброю в руках, і це як мінімум дуже страшно. Мені здається, ми повинні вчити підростаюче покоління власне героїзму. Я думаю, що вони оце дуже зараз приймають. І не тільки ми робимо цей захист через те, що воно так ніби актуальна тема. Це є пам'ять і шана тим юнакам, які загинули за незалежність нашої рідної України. Учасники заходу кажуть, що згадуючи Крути, можна провести паралелі з подіями на сході України, особливо при обороні Донецького аеропорту. Ми проводимо ці паралелі не тільки тому, що пройшло рівно 100 років з часу цієї події, проводимо їх тому, що ми знову перебуваємо в стані війни із тим самим ворогом, який воює проти України тими ж самими методами. Знову ж таки, заявляючи, що війни ніякої немає. Так само заявляли і більшовики у 1918 році, що вони не воюють проти України, що це внутрішні українські суперечності. Єдиний позитивний урок бою під Крутами, найбільший, напевно, урок в тому, що ми, українці, зрозуміли, що якщо не ми захистимо Україну, то її, напевно, більше ніхто і не буде захищати. Наталія Назар, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Жителька Тернопільщини пожартувала про замінування закладу у центрі міста. Через це її можуть позбавити волі строком від 2 до 6 років. Розсердившись на працівників закладу громадського харчування, які не впустили жінку всередину, 34-річна жителька села Вербівка Борщівського району повідомила персонал, що залишила сумку із вибухівкою у закладі. Те ж саме сказали і правоохоронцям, зателефонувавши на лінію 102 із готельного номеру. Проте, оглянувши приміщення, фахівці нічого схожого на вибухівку не виявили. На місце події відразу ж були направлені поліцейські, працівники служби надзвичайних ситуацій, вибухотехніки, які провели огляд даного закладу. Відвідувачів там вже не було, залишався тільки один персонал. Ніяких вибухових речовин на місці події знайдено не було. На даний час триває слідство. Відкрите кримінальне провадження за статтею 259 частиною 1 Кримінального кодексу України. Санкції статті передбачає позбавлення волі від 2 до 6 років. Усе частіше діти стають жертвами торгівлі людьми, однак ідентифікувати їх вкрай складно. Чому? Відповідь на це у Тернополі сьогодні шукали соціальні працівники, педагоги і службовці. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Серед найпоширеніших форм експлуатації дітей – жебрацтво, трудове та сексуальне рабство. Але саме неналежна несвоєчасна ідентифікація та проблема, яка заважає ефективному захисту і прав неповнолітніх громадян, розповіла заступник голови правління Тернопільського жіночого клубу «Відродження нації» Марина Пасічник. І такі випадки є в нашій області. На території нашої області було два випадки, коли діти були в ситуації торгівлі людьми. Перший випадок – це жебракування, а другий випадок – коли дитину використовували в трудовому рабстві. І ці дві дитини отримали статус, вони пройшли повний курс реабілітації, реінтеграції і змогли повернутися. Дитина, яка займалася жебракуванням, вона була вилучена з сім'ї і вона знаходиться зараз в іншій сім'ї, і цю дитину всиновили. І інша особа, яка була ситуація торгівлі людьми, вона вже вийшла заміж, народила дитину і успішно проживає, зараз знаходиться в декретній відпустці. Але це стало можливо завдяки тому, що дуже чітко спрацював національний механізм взаємодії і державні органи, і правоохоронні органи, і громадянське суспільство.
Ідентифікація дітей, які постраждали від торгівлі людьми, складний і тривалий процес, мовили учасники дискусії. Інколи на це йдуть тижні, а то й місяці. Зрештою, подолати складний посттравматичний синдром можуть далеко не всі. У значній мірі це залежить від професіоналізму чи непрофесіоналізму тих людей, які працюють з дітьми із груп ризику, а також недосконалого законодавства. Де межа втручання працівника служби в ту чи іншу ситуацію, що можливо зробити? І друге, психологічне, це безпосередньо, якщо такий випадок є, то встановити його. Але якщо ми говоримо про безпосередньо покарання, то тут вже питання йде кримінальної відповідальності, і тут вже питання правоохоронних органів. Якщо такий випадок відбувся, бо наше завдання – забезпечити захист прав дітей і надати їм відповідну психологічну допомогу. Ці діти мають право на захист і допомогу. Розміщені у спеціальних закладах, призначення опікуна. Проте, зазначають правоохоронці, часто байдужість громадянського суспільства стає на заваді ідентифікації цих маленьких громадян, які стали жертвами торгівців людьми. Коли громадяни, будь-яка людина, коли бачить, коли маленька дитина чи мама маленьку дитину стоїть і жебрає гроші, в таких випадках ми рекомендуємо звертатися на гарячу лінію 102, негайно ж прореагує патрульна поліція, вони виїдуть, вилучать дитину, в даному випадку доставлять в центр соціально-психологічної реабілітації, якщо ця дитина від 3 років. І відповідним чином вони повідомлять і службу у справах дітей, і органи, і наш відділ ювенальної превенції, тоді вже ми будемо визначатися і проводити перевірку, чи є в даному діянні той мами чи тата склад злочину. Зростає роль об'єднаних територіальних громад, які мають брати активну участь в ідентифікації дітей, жертв торгівлі людьми, їхній соціалізації, кажуть фахівці. Зрештою, лише спільна співпраця громадських організацій, органів влади, суспільства допоможе подолати цю проблему. Форм роботи достатньо. Соціальні проекти, рейди, конференції. До речі, в Тернопільській області діє поки що єдина в Україні спеціальна програма протидії торгівлі людьми, зокрема дітьми. Анжела Шова, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. 3 автомобілі патрульних наздоганяли легківку, в результаті одна з поліцейських машин злетіла у кювет і перевернулася. Постраждалих немає, автівку патрульних витягли та евакуювали. Про це повідомили у патрульній поліції Тернополя. За попередньою інформацією, близько 5-ї години ранку на проспекті Злуки в Тернополі патрульні помітили автомобіль «Ауді», в якого не був увімкнений задній лівий габаритний ліхтар. Інспектори наказали водієві зупинитися, але він лише пришвидшився і почав тікати. 28 січня, близько 5-ї години ранку, на проспекті Злуки інспектори патрульної поліції помітили автомобіль «Ауді», якого не горів задній габаритний ліхтар, що є порушенням правил дорожнього руху. Вони наказали водієві зупинитися, однак той не реагував, а навпаки пришвидшився і почав тікати. Патрульні кинулися за водієм навздогін, вімкнувши спеціальні проблискові маячки та звукову сигналізацію. Кілька разів вони наказували водієві зупинитися, але він таки ігнорував. Поблизу села Грабовець через неналежні погодні умови і сильний туман службовий автомобіль злетів у кювет. У даному ДТП потерпілих немає, проводиться службове розслідування. Аншлаг у концертному залі «Березолю» зібрав традиційний фестиваль «Різдво у серці». Святковим настроєм ділилися найкращі творчі колективи з усієї області. Із виконавцями та відвідувачами спілкувалася наша Марта Журавель. До Різдва до слухачів доносили понад 20 колективів та виконавців із різних деканатів Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. У програмі свята – індивідуальні виступи, а також різдвяні містерії й вертепи. Владика Теодор Мартинюк розповідає, Різдво ще не завершилося. Святкувати народження Ісуса християни можуть до Стрітення. Цей фестиваль є особливим тим, що він об'єднує всіх. Дітей, молодь, дорослих, навіть старших. Цей захід є ще особливий тим, що тільки у такій великій християнській родині ця вістка про народження Ісуса Христа може справді прийти до серця кожного. Потішити глядачів вертепом приїхала молодь із села Кальне Козівського району. Більшість учасників вже досвідчені актори, адже у різдвяній виставі грають кілька років. Граю жида вже третій рік,
Трошки складно було перші роки, але привикаюся. Подивився, як перше грали, і нормально тепер. Роль так до Іру дали ститися, що він сипав злотих, розказати про месію, що родився. Ну і слова «Ох, витайте, ясне панство, які благодарні панов, я щиро вас зрадив вітати, я вам прислужити за то, і можу щось дорогу продати». Та Ірод – видатний персонаж, який хотів вбити Ісуса Христа, але йому зрадила смерть. Коли я заходжу, я кажу, що за крики до хаті, я вас хочу запитати, і скажіть же мені, що ви за люди, то зараз всі від мене страшна кара буде. Фестиваль зібрав аншлаг. Він справді об'єднав дітей та дорослих духом Різдва, кажуть слухачі. Гарного настрою і різдвяних веселих свят. Так. Хочеться, знаєте, в Україні немає нічого такого доброго, хоч через різдвяні свята нас веселять. То нічого, ще не закінчили, до 15 лютого ще можемо колядувати. Так що то ще не закінчилось. Чого очікуєте радості для душі і Божого благословення від коляди? Традиційно по завершенню фестивалю нагородили усі колективи, які взяли участь у концерті. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. І маємо добрі новини від наших спортсменів. Українська збірна стала чемпіоном Європи з біатлону у змішаній естафеті. Змагання проходили в італійському місті Ріднау. Ірина Вервинець, Юлія Журавок, Артем Прима та тернопільський спортсмен Дмитро Підручний доклали максимум зусиль, щоб вибороти золото. Також Україна вийшла на друге загальнокомандне місце за підсумками змагань, здобувши 2 золотих і 1 срібну нагороди. Про це йдеться на сайті Федерації біатлону України. Наступними стартами для тернопільських біатлоністів Дмитра Підручного, Анастасії Меркушиної і Олени Підгрушної стануть перегони на зимових Олімпійських іграх 2018, які пройдуть з 9 до 25 лютого у Південній Кореї. А тернополянин Сергій Крук став срібним призером 46-х міжнародних змагань з легкої атлетики, які провели у Чехії у місті Яблонець над Нисою. Хлопець посів 2-е місце у нормативі стрибки у довжину з результатом 7 метрів і 47 сантиметрів, поступившись чеському спортсмену. Сергій Крук є вихованцем Тернопільської обласної школи вищої спортивної майстерності. Про це повідомляють на сайті Тернопільської облдержадміністрації. І на цьому у мене все. Усім бажаю вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. До зустрічі!